Чи здатні сьогодні олігархічні клептократи, влада, уряд, Верховна Рада, якій залишилось працювати 2 роки, за ці 2 роки здійснити реальні реформи і захистити українців? Я переконаний, що ні. Вони за останній сесійний тиждень довели, що вони здатні тільки покривати один одного, підтримувати і очолювати корупцію і імітувати реформи. Тому нам треба діяти. Я звертаюсь до усіх українців, усіх демократичних, проєвропейських, патріотичних партій, а також громадських середовищ. Об'єднуватись, створювати по усій Україні штаби спільних дій. І нам треба цієї осені заставити Верховну Раду прийняти закон про вибори, новий закон про вибори і піти геть. Ми маємо остаточно знести цей клановий, олігархічний політичний клас і об'єднатися навколо конкретних дій, які можна реалізувати за 70 днів нової Верховної Ради. Так, саме за 5 сесійних тижнів Україна повинна пройти незворотній шлях. Це будуть нові закони про антикорупційний суд, про імпічмент президента, про скасування депутатської недоторканності, про заборону корупціонерам вносити заставу. Це буде великий пакет законів про економічні свободи, де 80% довідок інших регулювань буде скасовано, а також будуть скасовані ті корупційні контролюючі органи, якими ними опікувалися. Це буде заборонено прокуратурі, СБУ, поліції тиснути на бізнес, ліквідовано монополії в енергетиці, на транспорті, також ліквідовано всі преференції для олігархів. Це буде скасована велика кількість податків, а податок, сукупний податок на працю, буде зменшено до 20%. Також будь-яке імпортне авто має бути розмитнено за 300 євро. Це буде створена справжня можливість для підприємців жити в країні, розвиватись, створювати робочі місця і не тікати за кордон. Будуть відкриті ринки для всіх будівельних компаній усього світу на Україні. Будуть ліквідовані облавтодори та інші непотрібні державні корупційні монополії. Для досягнення миру буде на кінець прийнятий закон про окуповані території, про відновлення наших підконтрольних територій на Донбасу, а також про реінтеграцію тимчасово окупованих територій. Буде знищено корупційний Укроборонпром, а також забезпечено максимальну конкуренцію в оборонній сфері, у сфері військово-промислового комплексу. Шановні українці, в ім'я нашого майбутнього, в ім'я наших полеглих героїв і на Майдані, і на війні, закликаю вас об'єднуватись, формувати штаби спільних дій і справді діяти. Україно, час перемагати!